Кривавий конфлікт на Буковині. На депутата селищної ради напали активісти з вогнепальною зброєю. Інцидент стався у вівторок близько 19-ї години в селищі міського типу Глибокий. У поліції повідомляють, коли потерпілий перевозив лісодеревину на вантажному автомобілі. Йому перекрили дорогу дві автівки, з яких вийшли громадські активісти. Вони зупинили вантажівку з метою перевірити походження дерева та наявність документів на нього. А натомість, погрожуючи застосуванням зброї, не встановлено зразка на даний час, примушували до зупинки даного транспортного засобу, зупинивши його, нанесли тілесні ушкодження водію даного автомобіля, внаслідок чого він отримав тілесні пошкодження. Окрім того, поранення отримав і один з активістів. Проте про його нинішній стан полісмени не знають. Його знайти поки не можуть. Кажуть, що активістів було п'ятеро. На місці події правоохоронці вилучили гільзи від пістолета невстановленого зразка. Також полісмени запевняють, деревина, яку перевозили вантажівкою, має законне походження, що підтверджується відповідними документами. Її планували направити на деревообробне підприємство. Наразі за цим фактом триває слідство. Зловмисникам загрожує до 7 років ув'язнення.